2 кримінальні провадження щодо розкрадання грошей підрядними будівельними компаніями вже в суді. Підрядників-злочинців для ремонту автошляхів найняла Тернівська та Апостолівська районні ради. Вони були у змові з особою, що здійснювала технічний нагляд. Як результат, бюджет збіднів на 4,5 мільйони гривень. Всім причетним повідомлено про підозру, а 2 посадовців-наглядачів вже навіть притягли до відповідальності. Щоб покласти гроші до власних кишень, злочинці економили на чому могли. В усіх об'єктах відсутність фундаменту, укладки фундаментного слою із щебеню підвищеної фракції. І в деяких випадках, по деяким об'єктам, була відсутня укладка вирівнювального шару асфальтного покриття. Так само більше 4 мільйонів привласнили очільники Дніпрооблавтодору. Їх називають злочинним сімейним підрядом, адже всі вони близькі родичі один одному. Слідчі дії в регіоні тривали півроку. Правоохоронці встигли знайти неспростовні докази злочинів. Провели експертизи, опитали свідків та вилучили документи. Було проведено порядка 97 негласних слідчих розшукових дій, за якими матеріалами були в подальшому легалізовані та направлені до слідчих підрозділів, які були в подальшому прийняті як речовими доказами для встановлення подальшої об'єктивної істини. Наразі підозрювані заарештовані та знаходяться в слідчому ізоляторі з альтернативою внесення застави у 10,5 мільйонів гривень за кожного. Екс-керівникам Дніпропетровської служби автодоріг інкримінують привласнення та розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. Факти скоєння вказаних злочинів заволодіння коштами були пов'язані з привласненням паливно-мастильних матеріалів, використанням техніки обладнання вказаного підприємства в особистих інтересах, не за призначенням. І в деяких випадках також були в формах виконаних робіт, були завищені показники виконаних робіт. Наразі ніхто з заарештованих керівників Дніпрооблавтодору зі слідством не співпрацює, але деякі вже готові давати свідчення. Тож найближчим часом стане відомо, чи були причетні інші посадові особи до розкрадання бюджетних коштів. Валерія Бовша, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.